ми зараз збираємо кукурузу. Розпочали не збір 2 дні тому. Даний комбайн є дуже потужний. Ним можна зібрати за добу близько 50-70 гектарів. У Збаризькій громаді аграрії почали збирати врожай кукурудзи. Цього року це роблять на 2 тижні швидше, ніж зазвичай, розповідає головний агроном підрозділу цього підприємства Тарас Блятник. Першим моментом, коли ми розпочинаємо збір кукурудзи, повинна бути її фізіологічна стиглість. Фізіологічну стиглість ми можемо перевірити, дивлячись на зерно. Нам потрібно взяти одну зернину і надламати її. І всередині ми побачимо появу чорної точки. Це означає фізіологічна стиглість кукурудзи. Далі ми відслідковуємо вологість зерна. Орієнтовно збираємо при вологості менше як 26%. Якщо дивитися на рослину, качан повинен похилитися донизу. І обгортка качана повинна бути повністю суха, відкритися для того, щоб зерно віддавало свою вологу. Це поле має площу 650 гектарів, розповідає Тарас Блятник. Досвід вирощування кукурудзи був. Минулі роки ми вирощували багато кукурудзи, це були і тисячі гектарів. Цього року пішли на зниження кількості кукурудзу у зв'язку з тим, що ця культура має високу врожайність, це великий тонаж з гектара. А в нас проблеми з логістикою в державі. Тобто велику кількість продукції потрібно кудись відвантажувати. Цього року були проблеми з погодою. У нас досить мала кількість опадів припала на серпень місяць. Того прогнози були не дуже оптимістичні, але зараз врожайність нас задовольняє. Підприємство також збирає цукрові буряки. Цю культуру вони вирощують протягом 10 років. Цьогоріч цукровий буряк посіяли на полі площею 1570 гектарів. Це на 25% більше, ніж торік, розповів керівник підрозділу Сергій Король. В цьому році ми бачимо менший вал урожайності цукрового буряка, але маємо більшу цукристість. За рахунок війни йде здорожчання вартості матеріалів, йде засобів захисту, мінеральних добрив, насіння і дизпалива того самого, яке впливає на собівартість культури. Ну, з логістикою, так як є в нас проблема, що закриті коридори, порти закриті, на даний момент все зерно зберігається в нас на елеваторі. Директор обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів каже, цьогоріч обсяги врожаю на Тернопільщині більше, ніж торік. На сьогоднішній день залишилося до збирання ще 5 культур. Це кукуруза, соя, соняшник, овочеві культури, ну і ще де так по мілочі цукровий буряк. Будемо казати, по підсумках 9 місяців обсяги виробництва валової продукції йдуть практично десь 1,5% плюс до попереднього року. Загалом в Україні аграрії вже зібрали 70% від посівних площ соняшника та сої. Цукрового буряка викупили майже 30%, кукурудзи – не більше 10%, розповіла аналітикиня Українського клубу аграрного бізнесу Світлана Литвин. Якщо розглядати цукровий буряк, то його посівні площі під ним збільшились більш на третину, на 36%. І це пов'язано з тим, що у нас є можливість в Україні переробляти цукровий буряк і, відповідно, експортувати вже продукт його переробки – цукор. А посівні площі під соняшником залишилися приблизно на тому ж самому обсязі. Зменшились посіви під кукурудзою – близько 10%. Кукурудза в нас експортно-орієнтована культура. І якраз наявні проблеми з експортом не дозволяють вирощувати її в таких кількостях. І господарства, фермери намагаються все-таки зменшити її частку в структурі своїх посівів. Щодо соєвих бобів, то тут ми спостерігаємо зростання посівних площ близько 20%. А олійні культури самі по собі мають меншу врожайність в порівнянні з зерновими культурами в фізичній масі. Відповідно, їх легше експортувати. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.